В попередній серії були проблеми з фараонами, вони їдуть за нами, вони вже в дорозі. Запал, пацани, запал! Це, чуваки, дуже красиво. Я йду через рудий ліс. Котрий фонить, а я їду через нього один. І це було, Гей, чуваки, всім привіт! Сьогодні я вам буду розповідати про те, як ми ходили в Чорнобиль, і це друга частина з нашого походу. Закинулись ми в Прип'ять, друзі, о 2-й годині ночі, приблизно. Заселились, поспали там. Вона засрана, але в принципі нормальна. Сталкерам не звикати. Це одна кімната. Друга кімната, де інші пацани спали, вона от. 7 часов пешком дошли. Мы, я думаю, дойдем. Там пацани вирішують, коротше, як викидуватись. Дуже красиво, але і страшно водночас. І ви уявляєте, наскільки перспективним було місто Прип'ять? Це вже наша друга хата, і виходить, подивіться, ти отак от заходиш, зліва кухня, це все коридор, просто так от проходиш. Одна кімната була, праворуч ще одна кімната з балконом, туалет, і тут ще ось третя кімната з балконом. Йо-моє, ванна, офігеть. Дуже багато будинків, де реально по 2-3 кімнати на квартиру. Ви уявляєте, наскільки пріоритетним було оце от місто? Ми знайшли декілька журналів з тих часів, і це було дуже приємно знайти такі от артефакти саме 80-х років. Розумієте? Мусульмани намаз читають. В кожному поході є план, місія, котру, бажано виконати. І ідея цього походу була у тому, щоб зробити міні-ремонт в одній з квартир в Прип'яті. Ніфіга собі. Ох. Тут хтось живе, чиясь хата, тому що, як ви бачите, все до ладу привели. Сталкери ходять для того, щоб робити ремонти в хатах. А я прораб. Я контролюю роботу Вовка. Вовк молодець, добре справляється. Красавчик. Просто хоче премію отримати. Тут у нас рожевий сталкер. Розкажіть, чим ви займаєтесь? Я герметизирую помещение, чтобы никакой ветерец сюда не задул. Ого, щоб тут було тепло. Да. Та ви Можно що? прийти зимой и спокойно отдохнуть. Угу. Тихонько, мы на эпиле идем. Да, гоу. Сейчас пойдем вместе. Все, я доклав. Давай быстрее, Тримай. на хате внизу. Ввечері, на той момент, ми ще з Вадим Вадимичем, Цвятокором і Аліксом Супером вирішили піти в центр міста і полазити там біля колеса огляду, залізти на 16-поверхівки. Але, друзі, дещо пішло не так. Подивіться, який будинок. Це, походу, новобудова, да? Тому що вона збереглась нереально, вона майже нова. Да? Як думаєте? Одна из последних построенных. Тут якісь розмови. А нам якраз треба в цей бік. Тачка, да? Автомобіль жовтого кольору. Там желтый автобус, короче. Так, я бачу. Дуже дивно, тому що екскурсій вже не повинно бути. Знаєте, це насправді дивно буде звучати, але в реальності Прип'ять, вона розслабляє. Це, можливо, буде дуже дивно звучати, але в реальності Прип'ять, вона розслабляє, вона заспокоює. І дуже класно слухати, як там співають пташки, чесно. Ми залізли на 16-поверхівку, швидко пофоткались, там назнімали все, що нам треба. Я вам зараз спробую показати, що там відбувається на головній площі. Зараз, і там лівіше, далі, дивись. Там дуже багато людей, он білий автобус, і всі в чорній формі, це не екскурсія. І воно всі, коротше, тільки що зайшли в готель Полісся. Так, мне нужна камера зум. Дуже багато автомобілів, чуваки. Це по-любому військові. Якась
або навчання, або тому що завтра 26 число, виходить як 33 роки тому вибухнула АЕС. І от щось типу відбувається, можливо, у них якась типу, як з українського, отработка. Яка краса. А ось те саме колесо огляду, котре так і не встигло відкритись. І, на жаль, ми туди не зможемо потрапити, тому що це... Ви чуєте це? Це, можливо, якийсь концерт на завтра. Мені дуже сильно закортіло піти в туалет. Я кажу пацанам, пацани, дуже сильно хочу, прям не можу терпіти. А це там, ну, якби по таким масивним справам, розумієте, да? Коротше, я пішов, сходив, все нормально, і тут я чую якісь звуки. І я думаю, Орі знов там нормально, коротше, з пацанами зараз налякаю. А потім я чую галас такий, знаєте, в 3 пари ніг. І якби я зрозумів, що це не Різнов, бо він не дурачок. Ну, так голосно себе вести. І люди, котрі піднімались, ну, блін, я так гарно розповідав, ну чого ти падаєш, алло? Петрович, що ти мочиш? Я стою, слухаю, а вони реально піднімаються і з криками, і так голосно гупають ногами. І я зрозумів, що це 100% копи. Я швидко ховаюсь в якусь технічну кімнату, і за стінкою зупиняється фараон. Я в той момент навіть чув, як він дихав. Вони піднялись на поверх вище. Я спустився тихо вниз, постояв трохи, подумав, що далі робити, і вирішив йти на хату, тому що я не знаю, де і що пацани. Може, вони самі вже тихо спустились, а я їх не бачив, і теж пішли. І тут я думаю, треба повернути голову назад. Я не знаю, видно це на камері чи ні, але я тільки що повертався. А за мною метрів в 150 йдуть копи, тобто вони мене пасуть. Я реально бачив, як тупо за мною йдуть. Зрозуміло, що від копів треба було відірватися, тому що вони спеціально йшли за мною, вони пасли мене для того, щоб я привів їх на хату, де ми зупинились, і вони просто реально поканули би нас всіх. Коли я йшов на хату, я паралельно пацанам відписував в ТГ і в Директ в Інстаграмі все, що відбувається. Тому що у мене не було ніякої інформації про них, і мені треба було якось їм давати інформацію, щоб при можливості вони її прочитали і відштовхувались від моєї інформації і знали, що їм робити. Закінчилось все тим, що я просто взяв і відірвався від копів. В квартирі я сидів, друзі, приблизно 1,5 години в суцільній темряві і чекав, коли ж все ж таки повернеться наша команда. Стає. Чувак, що там було? Чувак, подожди, давай эту шкалу включу и начнем. Это был тихо, молчи. Короче, ребята, мы пришли на нашу хату, и Серега Печенько, он тут, слава тебе, Господи. Получилось так, что мы втроем смотрим снизу машина. Мы резко бежим и таримся в эту. Не, мы сейчас не таримся. Слышно, я смотрю, короче, с другой стороны здания, такой, смотрю вниз и слышу голоса из леса. Вот именно из леса голоса. Да, да. Но я думаю, ну если из леса голоса, значит, что им еще идти минут 7 наверх, типа, подниматься. И я такой вдруг понимаю, что, блядь, голоса уже там. Мы решаем зайти в техническую дырку, и я просто смотрю, мы только залезли, и какой-то чувак подходит и пытается, и дверь открывает, смотрит. І ви чуєте ці звуки? Це якраз таки той момент, коли реально до пацанів ломились в їхню кімнату. Я заникався, коротше, стою, і пацани такі російською мовою, типа на кришу можна не підніматися, смотрим, типа, все здесь. І до мене приходить в голову така думка про те, що це по-любому копи. І вони, типу, зробили це для того, тому що вони викопали, вони нас запалили, вони знали, що ми будемо спускатись, і вони шукали нас десь там. Они говорили, тут пацаны какие-то. Да, чувак, щось теж було. Це може бути корд, це типу спецпризначення.
На наступний день ми продовжили гуляти містом, відвідали декілька цікавих квартир, взагалі просто гуляли по місту і шукали щось цікаве. Зайшли в пожежну частину, відвідали в'язницю і, друзі, ще ми знайшли сховище мародерів. Напишіть мені в коментарях, що ви думаєте про це відео та і про наш похід взагалі. Я тобі дякую за перегляд. Це ще не кінець, так що підписуйся і щасливо!